Протести на Черкащині. Жителі Хлистунівки не хочуть, щоб біля їхніх будинків з'явився завод із випалювання деревного вугілля. Підприємство збираються звести на околиці селища. Чого саме побоюються люди, з'ясовували наші кореспонденти. Жителі Хлистунівки Городнищенського району не раді новим сусідам. Неподалік від їхнього селища почалося будівництво підприємства з переробки вугілля. А дізналися, що тоді, коли вони почали завозити бочки ці. Ми проти того, щоб нас травили. Ми хочемо, щоб ми дихали, наші діти, наші внуки чистим повітрям. Нещодавно в місцевій газеті підприємці розмістили оголошення про намір запустити виробництво. Обладнання та сировину завезли відразу ж. Побачивши камери, місцева охорона зникла, та й господарі не наважилися приїхати до обурених селян. Випалювати вугілля бізнесмени планують ось в цих залізничних цистернах. Візуально на них не видно ні фільтрів, ні системи екологічного захисту. Тиждень назад було 4, вже 6 стоять. Їм плівати на людей, розумієте? Вони взагалі не обращають ні на кого внимання. Згідно з проєктом, на території колишнього заводу має бути 17 бочок. Люди впевнені, якщо вугілля почнуть випалювати, Хлистунівка задихнеться. Ось так виглядає подібне підприємство в селі Мліїв, того ж Городнищенського району. Ми в 2015 році знімали про нього серію сюжетів. Вугілля місцеві підприємці випалювали незаконно. Олена розповідає, що незважаючи на резонанс, бізнесмени лише наростили виробництво. Екологія наша страждає, страждає, лісів зовсім немає. В нашій окрузі вже лісів не залишилося. І до кого не звертається, всі кажуть про те, що всі різки законні, ніхто нікуди не виїжджає, ніхто нічого не фіксує. У Хлистунівці побоюються, якщо виробництво запустять, зупинити конвеєр вже не вдасться. Співзасновники підприємства – два депутати райради. Люди вже зібрали понад 1000 підписів проти запуску вугільних печей і передали їх у райадміністрацію. Дії цих людей, я в грубій формі скажу, наглі, вони впевнені в своїх діях. Чому підприємці приступили до монтажу обладнання, глава району відповісти не зміг. Каже, важелі впливу на бізнесменів в нього немає. Дозволи на виробництво – прерогатива обласного управління екології. Є тільки заперечення, яких з других пропозицій немає. Тому наша позиція буде однозначно разом з людьми. Усім все. Сьогодні районна влада повинна направити заперечення на видачу дозвільних документів до обласного департаменту екологічних ресурсів. Але якщо екологи видадуть підприємцям дозвіл, люди будуть самостійно блокувати їхню роботу. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер.